Серед гімнасток 2006 року народження, категорія А. Перше місце виборола Кепич Ліна, Біла Церква Юність. На другому місці Сірашова Віта, Біла Церква Юність. На третьому місці Степанова Аліна, Миколаїв. Вітаємо гімнасток. Дякуємо, дівчата. Серед гімнасток 2006 року народження, категорія Б. Перше місце виборола Данільченко Анастасія, Біла Церква Юність. На другому місці Шандарова Ангеліна, Біла Церква Юність. На третьому місці Тищенко Валентина, Біла Церква Юність. Вітаємо гімнасток. Серед гімнасток 2006 року народження, категорія С. Перше місце посіла Чаніна Олександра, Миколаїв. Вітаємо. Серед гімнасток 2005 року народження, категорія А. Перше місце виборола Бондаренко Ірина, Бровари. На другому місці Товстонох Анастасія, Біла Церква Юність. На третьому місці Осадчук Мілена, Бровари. Вітаємо. Серед гімнасток 2005 року народження, категорія Б. Перше місце посіла Сіробаба Марина, Бровари. Вітаємо. Серед гімнасток 2004 року народження. Перше місце розділили Десятніченко Валерій, Чумак Олена. Біла Церква Юність. На цьому церемонія нагородження завершена. Парад на вихід, кроком руш.